Друзі, привіт! Мене звати Настя Євдокимова і я продовжую трансляцію з нашої аудіовітальні, де за аудіостолом зі мною сидить Богдана Неборак. І зараз ми тут всі разом в подкасті наразі без назви говоритимемо про українську культуру і те, якою вона є в цей складний для України час. Привіт, Настю, і привіт усім слухачам, які сьогодні за нами. Де би ви не були? Що би ви зараз не робили? Також ви за цим нашим столом у нашій аудіовітальні наразі без назви. І ми починаємо наш п'ятий епізод про колонізацію, деколонізацію, в якому ми з'ясовуватимемо терміни, ці поняття і говоритимемо про українське мистецтво. Але передусім нам варто з'ясувати, яке запитання ми ставимо у цьому епізоді, і що ми. Червоною ниткою протягуватимемо крізь всі 50 хвилин нашої розмови. Е, так, і я одразу насмілюся припустити, що це буде такий перший камінець у таке, скажімо, <клес> озеро. З якого будуть виходити ці розмови про колонізацію і деколонізацію, і пропоную нам з тобою, але також нашим слухачам, уявляти ці такі кола на воді, які розходяться від камінця, тому що тема не те, що об'ємна, а я просто не хочу брати на себе ні відповідальності, ні сміливості, намагатися поговорити одразу про все, чи навіть одразу про головне. Я думаю, сьогодні нам вдасться буквально. Вихопити декілька тем, які, скоріш за все, підкажуть нам, що ще важливо буде проговорити далі в цьому контексті. І тому запитання, яке я пропоную, коли починається культурна колонізація? От, власне, з'ясувати для себе цю точку старту, тому що ми попередньо згадували багато разів про книжку Віри Павлівни Агеєвої. Про імперію. Так, за лаштунками імперії, це є про українсько-російські культурні відносини. І власне, ця книжка може бути одним з таких способів, щоб відштовхнутися і з'ясувати для себе, що таке колонізація, і що таке постколоніалізм, і як до цього підступитись. Е, так, і перш ніж ми почнемо з тобою питання, одне одній ставити, я просто хочу сказати один. З головних своїх страхів чи страх не те слово, одна з головних осторог. Знаєш це, як з різними модними термінами, які дуже часто починають вживатися, і таким зараз стає власне колонізація, постколоніалізм, постколоніальні студії. Колись це були просто модні терміни у науковій тусовці, зараз їх починають озвучувати всі. І це добре, але дуже часто, коли всі про щось говорять, то буває незручно спитати, а що ж це взагалі таке? От що воно за собою несе? І я би дуже хотіла, щоб ця розмова і для мене, як твоєї співрозмовниці, але і для наших слухачів, була способом трошки краще розібратися у цій термінології. Тому поїхали сьогодні. Я теж про це Богдану думала і відразу собі перше запитання, яке я винесла, що таке постколоніалізм. Бо нам потрібно пам'ятати, що є певна імперія, і у цієї імперії є колонії. Нам йдеться, звісно, про Російську імперію і про її спадкоємицю Радянський Союз і наступну спадкоємицю державу Росію, і колонії, до яких належала зокрема Україна як колонія Великої імперії. І що ж таке постколоніалізм? Це спроба не заперечити. Все те колоніальне, що було, все те, що було в українській культурі, мистецтві, в українських ідеях тоді, коли вона була колонією. А навпаки, повернутися до цього минулого, подивитися на нього, його дослідити, його запам'ятати, його переоцінити, і посперечатися з тим спадком, який в нас залишився після цієї колонії сьогодні. Тобто постколоніалізм дає нам можливість подивитися в це минуле і зрозуміти, а що було тоді, що ми звід звідти винесли, і як оте минуле і його надбання ми розуміємо сьогодні? Це питання? Це і питання, і запрошення до діалогу. Я би почала цю розмову тут. Я би почала цю відповідь доволі тупо, напевно, але розберімося, просто знаєш. Максимально близько дивлячись на слово постколоніалізм, тобто після колоніалізму. Тобто, це щось таке, що настає після колоніалізму. А коли завершується колоніалізм, бувають різні ситуації і різні варіанти відповіді в контексті України, напевно, я би відповіла на це питання так, що колоніалізм завершується днем незалежності України. У день проголошення незалежності України де факто е, навіть ні, де юре закінчується колоніалізм, але чи він закінчується змістовно, фактично? Адже, якби це не було таке гаряче питання, ми б понині не присвячували цьому так багато часу. І моє зустрічне питання до тебе полягає в тому, коли він закінчується колоніалізм, і чи ми можемо сказати, що він закінчився, Богдано. Я собі теж написала це запитання, і теж про це думала. Бо формально ця точка розпаду імперії, розпаду радянського союзу мала би закінчити, і тоді всі ці новостворені незалежні республіки, яких з'явилось дуже багато в один момент, почали би мали би почати. Забувати про все своє попереднє радянське, якось розвінчувати міфи цього радянського і натомість створювати власні або повертати, або взагалі формувати якусь свою власну ідентичність, так і забувати про те, що вони були homo sovieticus, тепер вони стають хомо, і далі ми дописуємо до якої, залежно від того, до якої ново новоствореної республіки ми належимо. І все це могло би статися, але воно не сталося. Бо щойно ми починаємо читати статті, різні найрізноманітніші статті про розвиток українського телебачення, розвиток української музики, розвиток українського театру. Будь-чого після розпаду Радянського Союзу ми розуміємо, що починають відразу ж міцно будуватися певні російсько-українські зв'язки, які були насправді дуже міцними, і все одно вони були в цій спайці колонія. І метрополія, все одно вони були скеровані на Москву, так чи інакше. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про українське телебачення або про українських музикантів, які продовжували їздити гастролювати, коли ми пам'ятаємо про російсько-українські виставки художників, про мюзікли, дуже я мені подобались, наприклад, в нульових мюзикли, які були, і про за двома зайцями я не любила, бо там була Алла Пугачова, вона мене не дуже приваблювала тоді. Але, от, наприклад, про диканьку, так, про вечори на хуторі близь диканьки, або про попелюшку, мені вони здавалися цілком собі цікавими. Прикольними, але ми розуміємо про те, що вони насправді вибудовувалися передовсім навколо російських артистів, але створювалися в Україні, бо в Україні це було робити дешевше, і українські продюсери всім цим опікувалися. І те, що я зараз згадую про мюзикли, нібито це щось таке недалеке і примітивне, і не варто було би на цьому акцентуватися. Це але це найпростіший, найбанальніший приклад будування цих зв'язків, і мені здається, що ця колонізація культури весь цей час і тривала. І вона тривала, продовжувала тривати навіть після 2014 року, тому що ці зв'язки не були до кінця розірваними все одно і вони зберігалися. І те, що ми орієнтуємося зараз ми не орієнтуємося, але те, що якийсь момент ми для себе, коли я кажу ми, то це певна спільнота людей, наприклад, пов'язаних з журналістикою, орієнтувалася на. Приклад інтерв'юера дудя, найпростіший, найбанальніший приклад, і наводила його як еталонний приклад, як те найкраще, що потрібно наслідувати в контексті побудови розмови, комунікації зі співрозмовником, вибудовування логіки цього діалогу. Про це багато говорили. Про це дійсно дуже занадто багато говорили. Ми продовжували орієнтуватись кудись туди. Я зараз смахаю рукою туди на північ, але не орієнтувалися на самих себе і тим більше не орієнтувалися на захід. І це дуже велика небезпека, бо ми залишалися в полоні цієї колоніальної культури. Ми залишалися колоніальною культурою залежною від метрополії. Ну, як мінімум, у певних виявах. І от ти тут кілька важливих слів сказала. Зокрема, мені здається, неможливо говорити про колоніалізм і. Колоніальність без думки про метрополію. І тут, знаєш, я би хотіла просто почути ще якийсь приклад від тебе про те, чи в твоєму житті навколо тебе вибудовувався іноді, наприклад, певний фетиш Москви? Певний фетиш Росії? От ми з тобою обидві народилися за незалежною Україною. Ми здобули освіту в цій країні. Ти навчалась на українській філології, тобто, здавалося б, все мало би заточувати тебе в проукраїнський бік. Але ми маємо ці різні контексти. І чи ти маєш якісь такі для себе взірцеві історії, коли ти відчувала, що вектор пропонують повернути на Москву, але наприклад, тобі було це дискомфортно? Тобі цього не хотілося так, і насправді всі ці приклади пов'язані насправді з моїм навчанням на українській філології. Тому що, передусім, коли ви філолог, ви студент-філолог, ви маєте вивчати якусь іще, поміж іншим, зі слов'янських мов, щоб наводити приклади, тому що трансформацію старослов'янської мови в, відповідно, там, українську або інші мови потрібно показувати через ці приклади, наводячи от як різні. З сполуки слів трансформувалися, як ять перетворилося в і, наприклад, або що. І якби я навчалася, наприклад, у Львові, я підозрюю, що ми б вивчали чеську. Якби в Івано-Франківську, ми б вивчали польську мову. У Луцьку, білоруську, в Києві ми вчили російську мову. Тобто я слухала два семестри російської мови, з якої, з якої я складала, здається, чи то залік, чи то іспит, І єдине знання, яке я винесла: ЖШ, піши, і, і більше нічого не пам'ятаю, якщо чесно, не надто корисні знання. Це, зрештою, мало би все спиратися на. Це мало би бути підґрунтям для вивчення старослов'янської, вивчення російської, але якось там не дуже логічно лягали ці програми між собою, і не дуже воно допомагало це знання російської мови, якщо чесно. І для мене це було дивним і, взагалі, дивовижою, чому ми в 21 столітті продовжуємо вчити російську мову і через призму російської в Київському національному університеті наводимо приклади. Але гаразд, таким чином побудована програма, хтось ці рішення приймав. Інший приклад це КВН. Я грала в шкільному кавені, я була капітанкою команди, мені дуже подобалося писати жарти, я їх намагалася не красти, намагалась переписувати по-своєму, але по-різному, вдається, коли вам 15 років, ви вчитеся лише це робити. Мені дуже подобалося брати мікрофони, співати, я співаю дуже погано, ти це знаєш. але коли... А Мені дуже подобається. Ти мені Я просто теж співаю погано. І ми дуетом погано, пог... гарно, погано співаємо водночас. І... Коли ти хапаєш мікрофон, тобі головне просто давити голосом, щоб заполонити цю залу. Але я коли почала вчитись на філології, теж мені стало цікаво, вона ж є команда КВН інституту філології. І, мабуть, було б класно до неї долучитися, можливо, як авторці, можливо, як командній гравчині будь-як я прийшла на. Репетицію команди одного разу, і команда складалася здебільшого з моїх однокурсників, тобто тих, хто також вчився на українській філології. І от фактично, українська філологія презентувала інститут на цьому між університет... на внутрішньо університетському змаганні. І тоді один з наставників, звісно, значно старших, який прийшов з якогось чи юридичного факультету або іншого, той, хто допомагав команді, давав вказівки і скеровував її, казав про те, що ну дивись, ми граємо російською, і мені це дуже не подобалось, я це не дуже розуміла. Тому що ну, ми ж куди прагнемо? Ми прагнемо у вищу лігу, ми орієнтуємося на найвищі показники. Ми хочемо в Москву до Мослякова. А хто такий Мисляков? Це той дядечко, який стояв за трибуною в КВНі, коли ще грав 95-й квартал, коли ще ага. були різні ліги ага. КВН, а потім там його значить, син якось гра... був цим ведучим. Словом, це, е, якийсь це там... людина, яка запрошує команди. Так, один з батьків-засновників ага. КВН, я так розумію. Ніколи не заглиблювалася в історію цього, цього формату. І для мене було дивною, це було ще до 2014 року. Але що люди молоді з української філології свідомо хочуть жартувати російською, бо вони ціляться на якісь російські вершини. Хоча насправді їм як до неба рачки, тому що їм треба спершу виграти ще в межах університету, потім потрібно в міжуніверситетському змаганні, і далі кудись, кудись там собі рухатись. І а шлях вони вже здалися. Довгий. Ну, здались, можливо, не те слово, але вони вже відмовляються від е, мови, якою частина з них послуговується в звичайному житті на користь російської, тому що потенційно ця російська має принести е, більші бенефіти. Так і але зараз, до речі, капітан цієї команди Сергій дуже навіть непоганий стендапер україномовний і. А те, що він з української філології він завжди використовує як свої козирі, це його найсмішніші жарти. Е, ну, слухай, мені здається, це хороший приклад того, як колонізація працює із нами навіть тоді, коли ми здавали себе уже самостійні, незалежні і вершимо свою долю. так? В тебе є якісь свої приклади? У мене нема таких прикладів, як у тебе, але я думаю, що великою мірою це тому, що я виросла у Львові. В україномовній родині я вчилась в українській гімназії, потім я вчилася у Львівському університеті чотири роки. Але я пам'ятаю інше: я пам'ятаю е, саму ідею величі. І ця ідея величі пов'язана із особливою російською літературою із особливою російською поезією, передовсім поезією срібного віку. Притому мені зараз дуже складно сказати, звідки вона взялася, тому що у мене вдома читалася російська класика, але я не можу сказати, що вона читалася більше, що вона, наприклад, мені передовсім пропонувалася, тому що я раніше прочитала сонячні кларнети Павла Тачини, а не поезію російського модернізму. У мене ніколи в свідомості не було забріфованої якоїсь такої історії про те, що. Російська поезія, вона точно найвища. Тобто ніхто не прийшов і не сказав мені це прямо. З іншого боку, от зараз я намагаюся відкрутити, можливо, частково це спричинено все-таки впливом соцмереж. Було в контакті, там були популярні сторінки, дуже-дуже великі, де були дуже красиві. Зображення, де були якісь історії про світове мистецтво, дуже часто на цих артистичних пабліках ці історії були проілюстровані, наприклад, якоюсь поезією, і ця поезія була або поезія російська, або поезія у перекладах російською. Були дуже класні декілька сторінок, я пригадую, які стосувалися поезії. Зокрема, наприклад, була сторінка модерн поетрі, яку ввів поет Богдан Олег Горобчук зі своїми друзями. І там я читала дуже багато класних текстів, але охоплення цієї сторінки було абсолютно неспівмірне зі сторінками, які публікували Єсеніна і Ахматову. В принципі, це все до мене, школярки львівської пізніше студентки, доходило а вже ж, і напевно, все одно воно впливало на мою свідомість. Тобто я бачила, що значно більше ефірного часу отримує російська поезія. Навіть попри те, що я завжди любила українську, у мене немає якоїсь такої драматичної історії, яка би показувала там, як я розвертаюся, як я відмовляюся від Олександра Блока, та ні. Але це у свідомості було. І мушу сказати, що мені забрало багато років читацького досвіду для того, аби я сама для себе могла чітко пояснити, чому, наприклад, Павло Тичина або Василь Стус. Це сильніші поети за будь-якого російського модерніста ХХ століття. Але поки тобі бракує начитки і професійного інструментарію, а багатьом бракує цього, тому що далеко не всі або літературознавці, або пристрасні читачі поезії, які дуже сильно в цьому копаються, то ти можеш піддатися на цей флер величі російської літератури, ну в цьому випадкові. І справді сприймати цю культуру як культуру метрополії, культуру взірцеву і велику. Врешті, ну, я все одно пригадую, як дуже часто зіставлялися у різних розмовах шістдесятники російські і шістдесятники українські. Тут я маю на увазі саме не дисидентів, а шістдесятників. І всі ми знаємо про те, що російські шістдесятники збирали багатотисячні, а то й більші, стадіони, і читали цю поезію ледь не з мегафонів, І це якийсь такий. Мені здається, це дивне дуже кліше, яке дійшло до нашого часу про те, що була поезія, яка читалася зі стадіонів, і це, мовляв, дуже круто, тому що ну для мене круто це коли поезія виникає як певна інтимна практика. І, наприклад, для мене нема кращого ніж слухати суперзірку Сергія Жадана у театральному залі, тому що там темно, там є оце відчуття інтимності. Але була думка про те, що були оті шістдесятники, типу Євтушенка, і були наші шістдесятники, теж знамениті. Теж ми маємо суперзірок, таких як Ліна Костенко. Але ми не маємо цих якихось суперфіксацій, того, що, наприклад, от вони теж збирали стадіони або вони переплюнули і зібрали більше. Тобто, в нас дуже часто було знаєш, це навіть не стрілочка, яка нас скеровує туди, в метрополію, а в принципі, ця метрополія була у нашій свідомості, і мені здається, саме в цьому полягає тріумф колоніалізму. Коли навіть працюючи на себе і працюючи зі своєю культурою, ти постійно думаєш про культуру цієї метрополії. І, врешті, шістдесятники, які були неймовірно цікавим і яскравим явищем в українській літературі, Візьмімо з таких відоміших хоча б Івана Драча, в якого є купа блискучих текстів, які понині читаються неймовірно свіжо. Вони також існували під цим постійним впливом, тому що вони виростали і формувалися, вивчаючи російську мову, будучи вихованими на ідеї великої перемоги над нацистсько-фашистськими загарбниками. Постійно читаючи російські переклади, знаючи, що багато найкрутіших дисертацій чи найкрутіших досліджень з'являються і, можливо, можуть з'являтися лише російською мовою. І воно не може не впливати на твою свідомість. А у нас є музична пауза в подкасті? Ну, дивися, я думаю, ми можемо спробувати над цим попрацювати. Бо з моменту, коли ти згадала про поетів срібної доби, в мене в голові грає пісня. Ірини Білик і Ольги Гарбачової і крутиться, а в голові крутиться кліп з Жан-Клод Ван Дамом. Він ван ні, як його звати? Ван Дамом. Ван Дамом, значить, де вони сидять в барі і там між ними Ван Дам і вони в білих перуках, і вони співають про те, що люблю його за те, що рядом з ним не треба свята, там щось там от нього світло. Я згадую про те, що це насправді вірш Інокентія Анінського, теж поета срібної доби. І що дуже мудрі е хітмейкери зробили хітяру. Ну, ця пісня дійсно була якийсь момент популярною е всередині 2000-х. І коли вони сиділи і обирали, який же текст покласти на музику, вони не обрали українського автора, вони не обрали. Нікого з тих, хто писали в 10-х, 20-х роках ХХ 20 століття обрали й Анінського. Знаєш, от до цього прикладу мені одразу згадується Віталій Козловський з його безсмертним хітярою. Ти знаєш, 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 добре знаєш. І це текст Івана Франка, чого являєшся мені у сні. Хоч знаєш, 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 добре знаєш. Як я люблю тебе, люблю, без тями. І ми на такому прикладі бачимо, що в принципі маскульт можна робити майже з будь-чого, якщо ти крутий продюсер, і ти вмієш працювати із тонкими матеріями і робити їх зрозумілими для широкої публіки. Але дуже важливо, що вибирає цей крутий продюсер, що є для нього взірцевим і дуже часто на чому він виріс і на чому він вихований, тому що. Одна справа, це коли у тебе вдома є 50-томник франка у твоїх батьків, і ти виростаєш, ти виростаєш в цього продюсера, але ти дивишся на свой... свої, не те слово, ти дивишся на українські імена, ти дивишся на українські назви книжок. Вони всі просто є в твоєму інформаційному полі. Вони це те, що тобі може приснитися вночі, коли працює твоє несвідоме, бо це ті корінці, які ти бачив у дитинстві. Інша справа це коли ти, виростаючи, постійно дивився на корінець Білої гвардії, і у дорослому віці не можеш зрозуміти, що не так, із цим романом Булгакова. Угу. Але давай, Богдано, все-таки повернемось до того запитання, з якого ми починали: коли починається культурна колонізація, у своєму вступі до до своєї у вступі до есеїстики Віра Геєва дуже класно розповідає про ці періоди. Дивися за Геєвою, я згідна, бо, по-перше, хто мене питав, а по-друге, з Вірою Павлівною не просто не погодитися, особливо на ґрунті цієї книжки. Але коли я міркувала про тему цього нашого подкасту, а вже ж я запитувала себе: коли починається колонізація? Не тільки культурна, а в такому ширшому контексті і. Ми з тобою щоразу згадуємо Тараса Шевченка. Я щоразу потім собі дякую, що в нас є Тарас Шевченко, якого можна згадувати. І що він дав нам відповіді на всі ці питання. І Шевченко у своїй поезії доволі однозначно говорить про підписання березневих статей Богданом Хмельницьким як про. Можливо, одну з найтрагічніших сторінок історії України і точно ключову. І е, як він пише, я дуже часто згадую: знаєш, цей образ про те, що стоїть в селі Суботові на горі Високій домовина України, широка, глибока. Ото церковь Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. І це жахливий образ, тому що ми вкотре бачимо образ розритої могили. Ми бачимо образ поруйнованого місця пам'яті і поруйнованого місця честі. Ми розуміємо, що не лишилося там, от зараз, в момент, коли ліричний герой про це пише, нічого. І тут я не буду вдаватися в подальшу інтерпретацію конкретно цього фрагменту а... Скажу, що напевне тут не гоже не погодитися з Шевченком. Це дійсно був ключовий момент для того, аби російські впливи почали в різний спосіб поширюватися теренами України. І просто після цього ми вже можемо говорити про абсолютно відчайдушні їхні прояви і те, як деякі речі проростають по сьогоднішній день. Вони можуть звучати як древня історія. А потім ти дивишся на історію заборони української мови і навіщо і в який спосіб її забороняли, і бачиш, як це проростає дотепер. Так, Віра Павлівна дійсно наводить перелік тих дат, ключових дат, так, починаючи від Богдана Хмельницького, і далі, як крок за кроком, імперія починала наповзати, і ми пам'ятаємо про те, що. Протягом всього 19-го і трошки початку ХХ століття ця імперія вела постійно різні колоніальні війни, бо їй потрібно було завойовувати, колонізовувати різні народи, і українці не єдині, бо були ще й кримські татари, і там були і фіни, і, різні, і всі інші ті народності, які повинні були підкорюватися тепер новим певним правилам. Знаєш, коли я думаю про колонізацію, то думаю про те, що колонізація у нас відбирає. Ми постійно говоримо з тобою про пам'ять, але е, очевидно, що колонізація відбирає у нас не тільки пам'ять, але й певну мову, е, можливість щось обговорити і можливість знати. І тут я знаєш, згадую дуже часто. Есей Ігоря Помаранцева, який називається Право читати. У цьому текстові лінк, на який ми залишимо для вас у описі цього, до цього подкасту, йде мова приблизно про таке, що єдині, хто не зрадив Ігоря Помаранцева це поет шістдесятник, український єврей родом з Чернівців, який зумів емігрувати з України, з Української Радянської Соціалістичної Республіки, і потім довгі роки. Протидія в Радянському Союзові на Радіо Свобода. Власне, Ігор Помаранцев у цьому есеї випише про те, що єдині, хто його не зрадив, це книжки, тому що його батьки не могли передати йому пам'ять про ті події, свідками яких вони були. Здавалося би, що батьки, які свідчили Другу світову війну, свідчили Голокост, бачили дуже, -дуже багато речей, мали цю родинну пам'ять про трагедії. Мали би застерегти, мали б пояснити, хто є хто і чи не стоїть десь тут вовку у вечій шкурі. І герой цього есею засмучений, бо він розуміє, що книжки можуть повідомити йому більше, аніж це роблять батьки. Водночас, тут можна міркувати про те, що е, батьки захищають в такий спосіб, адже вони бачать режим навколо. Вони справді розуміють більше про його природу і його сутність. І вони. Можливо, менше аніж молода людина, яка схильна до різких висновків, чисто через те, що вона юна, вірять у повалення цього режиму. Тому вони можливо позбавляють своїх дітей цих знань, бо думають, що вони їм тільки зашкодять. От як ти думаєш про це право знати, якого позбавляє нас імперія і позбавляє нас метрополія Москва? Це те, що вона робила упродовж століть, і, в принципі, ми зараз бачимо, що це те, що намагається зробити Росія, окуповуючи населені пункти України, забираючи книжки із українських бібліотек і так далі і тому подібне. Я відповім на твоє запитання про позбавляння права знати, але зайду здалеку, бо коли ми з тобою цитуємо, Різних українських, ми можемо вважати Пітера українським автором? Пітера? Я думаю, нам треба перестати боятися вважати когось українським автором. Або я інакше скажу, також і українським автором. Тому що так ми всіх повтрачаємо. Добре, тоді, цитуючи Віру Агеєву, цитуючи Померанцева, цитуючи ще багатьох-багатьох інших. Людей, які пишуть про культуру і все, що стосується, навколо неї, ми розуміємо, що це люди насправді прогресивні, так? тобто всі вони десь на межі розпаду Радянського Союзу, вже коли підходило до цього, їздили на захід. Або їздили на захід, або так чи інакше отримували якісь. Е Кейси, модні наукові із заходу, і починали цікавитися тим, що було модно, що було модно на межі 80-х-90-х в науці. Був модний постмодернізм і його осмислення, була, були модні фемі, феміністичні студії, все, що пов'язане з фемінізмом і його прочитанням, стали модними постколоніальні студії. І я для себе поставила запитання: а коли стали модними постколоніальні студії, наприклад, в Росії? Так сталося, що я поставила собі це запитання. І насправді відповідь дуже мене здивувала, бо вони не стали модними зовсім. Тобто у російських науковців, в своїй більшості, ви не знайдете посилання на тих теоретиків постколоніалізму, на яких посилаємось ми в Україні, на яких посилаються на Заході. Тому що їх просто не читали, їх не знали, бо не було цієї потреби. І перерахувати кількість. Статей, есеїв, я кажу не про студентських, а власне про наукові серйозні. Так, те, те, що можна далі продовжувати обговорювати і що важить в науковому дискурсі, власне, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. і Вони з'явилися на початку 2000-х. І одним з таких теоретиків, якого я читала ще раніше, це Олександр Еткінд, Олександр, я перепрошую, Олександр Еткінд, Він, наприклад, обстоює позиції внутрішньої колонізації. Він вважає, що так в Російській імперії була колонізація, так, була метрополія, були колонії, але все це відбувалося всередині однієї насправді країни. Ну, бо чітких якихось меж немає, кордони адміністративні можна легко посунути, ніякі моря перепливати не треба, континенти перескакувати теж не потрібно. І от трішки посунули кордони, і ось наша імперія залишається, і ми колонізовуємо лише те, що відбувається всередині неї. А що нам потрібно колонізувати? Нам потрібно колонізувати або час, або ресурс. Ресурс е природній, а час. Це коли ми завоювали, ми почекали трошки, аби минуло кілька десятиліть, ми змирилися самі і змирили всіх навколо нас, що тепер ця територія наша, і її тихенько та не тихенько освоїли, так як було, наприклад, із Петербургом, бо Петербург постав на землях, завойованих у Швеції, і їх прийняли і зробили своїми, і виросло місто, яке стало столицею. На завойованих землях. Але, е, власне, чим нам цікавий оцей Олександр Еткін, тим, що він каже, що е, будь-яка колонія починається з окупації. Спершу колонізатор-завойовник, він завоював. Потім він економічно експлуатує те, що він завоював, і стає таким адміністратором, який розпоряджається завойованим. І вже потім на третьому етапі він долає ці культурні дистанції між населенням. Але оскільки це внутрішня колонізація, тобто ми говоримо по суті зі своїми, то нам нікого особливо не потрібно ніяких дистанцій долати. Ну, мова плюс-мінус та сама, одяг теж більш-менш, якісь там звичаї. Всі ці межі теж дуже швидко стираються, і варіанти, тобто варіанти цих колонізованих народів, стають, збагачують. Основний головний інваріант метрополії. І все. І тут нам цікаво було би розглянути картину Запорожці пишуть листа турецькому султанові. Бо, власне, в своїй ключовій праці Еткінд і наводить е, цю картину, і описує її, і каже про те, що. Ну, дивіться, тут є свої чужі і інші чужі. Є турки, які Орієнтов... орієнтальний народ, якийсь дуже далекий, якийсь дуже східний, і є менш орієнтальний, менш східний українці, які теж інші, але от вони свої рідні інші. І от є якісь східняки, і якісь інші східняки, і вони пишуть е, листа, і є козак, там, значить, всередині картини в центрі, який показує рукою на схід і каже про те, що і це нам вказує на те, що. Є глядач цієї картини, або ж автор цієї картини, який насправді знаходиться на заході, і є перший світ, є другий світ і є третій світ. І перший світ спостерігає за тим, як другий світ пише листа третьому світові. І в центрі, звісно, є писар. А цей писар це такий гоголівський типаж, це людина ерудована, і зрозуміло, що він з наших, а не з їхніх. Тобто, що він з тих, хто намагається перекласти все, що вони там говорять, і жартують якоюсь нормальною мовою, культурною, правильною, канцелярською, російською. І от як він над цим іронізує над всім. І якщо розглянути, а нам важливий тут фокус, так? якщо розглянути під іншим кутом, оце змінити це постколоніальне прочитання, і подивитися, наприклад. На картину Запорожці пишуть листа турецькому султану з позиції нас, українців, то відповідь на це писала Тамара Гундорова, яка казала, що внутрішня колонізація це насправді повторна колонізація. Сей, з такою назвою ми додамо і в описі до нашого подкасту також. І от, власне, там вона пише про те, що на картині Рєпіна насправді не інші, а свої. Свої це представники російської інтелігенції, які інтегровані. В цю культуру, так? Писар це насправді ніхто інший, як Дмитро Яворницький. А Дмитро Яворницький це головний взагалі козакофіл, це ключовий історик для кінця 19 століття, який, взагалі, описав все це козацтво, а не якийсь гоголівський типаж. Ні, навпаки. І всі ті, кого він намалював, всі ці, нібито козаки. Представники іншого, це от власне ця ж інтелігенція. Він намалював дуже конкретних осіб, пов'язаних з імперією з царським палацом. Він це Рєпін. І коли ми починаємо знаходимо цей інший погляд, цей інший фокус, як подивитися на цю картину, і розуміємо, що козак, який вказує на схід, насправді міг би вказувати на північ. Бо є ми тут, ми як в західний світ, і ми вказуємо на інший світ на північ. І от погляд на колонізацію, це, власне, те, що дає нам можливість, яку. Ти мене запитувала про право знати, от, власне, воно нам і дає це знання. Тобто, наше знання полягає в тому, чи можемо ми правильно прочитати, як ми прочитуємо. Те, що нам пропонують, тобто в цьому випадку це картину. Знаєш, я би навіть ще трошки пішла на рівень нижче, що право знати це наше право висловитися про цю картину, тому що дуже довго ми його не мали. Але я зачеплюсь тут за інше зі своїм коментарем. Ти дуже класно протиставляла свої чужі, точніше розказувала мені про те, як це робить Еткінд. А я згадую про також свої і чужі у контексті одного з есеїв Євгена Маланюка. з, Здається, з 53-го року. Словом, це перша половина 50-х років. Маланюк уже на еміграції, і він намагається осмислити все те, що трапилося. Він боровся за незалежну Україну, він програв і зараз єдине, що йому лишається це розбиратися, чому сталося не одне, а інше. І в нього є текст, назву якого я забула, але ми напишемо його у описі до цього подкасту. Але суть там така, що він ставить собі питання, що таке культура, що таке цивілізація у якомога ширшому значенні цього слова. І згодом, трішки про це поміркувавши, він протиставляє українською і російською культурою. Протиставляє її на прикладі сценки, яку він побачив у таборі для переміщених осіб. Там були. Імперські військовослужбовці, очевидно, це якийсь офіцерський склад або вище. І там були також російський імперський, можливо, офіцер, можливо, вищий чин із сином, але в них була гранично різна поведінка. Ті російські військовослужбовці постійно говорили про те, яка велика країна, який Достоєвський, що вони там робили, як. Але Маланюк описує, що вони їли у своїх ліжках, пахло від них погано, і вони не міняли свого одягу і так далі. Натомість він пише, що це, як він каже, малорос із своїм сином, коли їм потрібно було поїсти, для того, щоб з'їсти свою. Дешеву зубку він діставав вишиваний рушник, розстеляв його на табуреці і разом з сином, помолившись, сідав і їв. А вже ж це один єдиний приклад, і тут не йде мова про велику систему, але мова йде про щось таке, що ми самі побачили і можемо описати. І мені здається, що тут іноді. Дуже важливо послуговуватися цими приватними прикладами, тому що історія, аналітика і, скажу, гуманітаристика вони дозволяють нам побачити величезні системи, але за ними іноді втрачається людина, як носій цих систем. А у таких прикладах, як ось цей у Маланюка, ми бачимо цю різницю просто ось перед нами. І знаєш, мені цінно, що Маленюк мені пропонує цю різницю культур, тому що також він дозволяє мені думати, що культурна колонізація України вповні ніколи не відбулася. Бо є ми і ми не в підпіллі, ми не в Криївці. І, Так, і ми продовжуємо з цим З вільного міста Івано-Франківськ. Ми продовжуємо мовити у подкасті наразі без назви. Я не знаю, чи ти читала. Нову статтю Тімоті Снайдера на Нью-Йоркері. А ти любиш Тімоті Снайдера про те, що війна в Україні це колоніальна війна? насправді такі тексти мають з'являтися, тому що. Це ми в подкасті наразі без нас ви говоримо своїм про своє. А насправді сьогодні надзвичайно важливі власне ці голоси, які лунають від нашого імені різними мовами на заході, і, можливо, навіть наші, наші голоси, які розповідають про те, якою є українська культура і про що вона, бо зосереджуватися лише на «Cancel Russia» неможливо, не потрібно весь час лише заперечувати російське, потрібно, варто спрямувати ці зусилля власне на розповідь про своє і. Тімоті Снайдер робить такий класний довгий, і розлогий екскурс за аналогією довіри Павлівни Геєвої про етапи колонізації української землі, взагалі українців. І ключова думка, яку я для себе винесла, це те, що століттями країна жила в тіні імперії. Але саме минуле дає ключ для прочитання її теперішнього. Я собі думаю про те, що ми прочитуємо теперішнє саме тому, що в нас є ці досвіди минулого, і ми розуміємо, як було, і маємо можливість побудувати щось нове без цих рудиментів, відмовившись від цього, від всього того негативу. А ще ми розуміємо, що це минуле було багато. От... Пам'ятаєш, ми колись з тобою говорили про те, чому люди починають досліджувати бароко. І, здається, ти тоді сказала про те, що Бароко це класний період, бо це період, ну, зокрема, до Переяславської ради, про яку ми говорили, частково великою мірою. Бароко це період жартів, волі певної. Це не означає, що Україна не зазнавала цих імперських впливів. Але було інакше, не було віддано своєї незалежності, ось так подано повністю, так? не було капітуляції. І насправді тут ми розуміємо, що нам дуже пощастило, бо ми маємо цю історію. І питання в тому, аби її просто виймати на гора. Це насправді робили 100 років тому, у період НР. Коли ми подивимося на грошові знаки, які малював Нарбут чи на його абетку, ми розуміємо, що він великою мірою дістає естетику українського бароко, зокрема козацького бароко, і намагається інтегрувати її у брендування нової держави, яка постає просто ось тут. І він відчуває, що частково і його руками. І тому тут мені здається велика пригода полягає якраз в тому, аби всю цю величезну історію вміти вмістити у себе і якось посегрегувати в своїй голові. І, власне, для цього часто дуже бракує класних книжок. З іншого боку, от я одразу почну про книжки. Мені дуже подобається Брама Європи Сергія Плохія, яка блискуче розповідає. Таку суперкоротку історію України, і її залюбки читають іноземці. Зараз я її раджу всім іноземцям, з якими розмовляю про Україну. Але я і сама її з задоволенням прочитала, тому що ця книжка показує Україну не у вакуумі і не, Украї... не Україну як річ у собі, а Україну у взаємозв'язках з іншими країнами і. Плохий показує, що в той час, коли був період великих географічних відкриттів, в Україні, скажімо, було козацтво, або що показує контексти, показує більший обшир. І цього дуже бракує просто нам, українцям. Бо той же Маланюк, про якого я говорила, він пише таку річ, що тоді, коли поставала незалежна українська держава, він має на увазі знову ж таки Українську Народну Республіку, нам бракувало знань, і він одразу. Робить таку поправку і каже: в нас були науковці, у нас були історики, в нас були митці, були люди, які е, продукували, творили знання, але бракувало знань, які би були поширені для людей. І мені здається, що зараз, знаєш, просто у будь-якій розмові про деколонізацію, коли ми говоримо про деколонізацію себе, то ця ідея знань є визначальною. І тут моє питання до тебе полягає в тому. Як тобі здається, зараз можна у такому дуже робочому і ефективному форматі поширювати знання про себе серед своїх? Тому що, знаєш, це як з експертами. Експерти дуже часто дуже багато знають і вони не хочуть розповідати про якісь речі, які їм здаються простими. Але інші люди, які не в темі, можуть геть нічого не знати про ці експертні речі. І це звучить прикро, але так є дуже часто. Люди, наприклад, нічогісінько не знають про українську літературу. Або що гірше знають нав'язані радянською пропагандою кліше про те, що українська література, вона про село і про кріпаків. Ну, наприклад, от як нам зараз перехопити цю інформаційну хвилю і поширити знання про себе не тільки за кордоном, а тут знаєш, Богдану нам потрібно скинути з себе. Всі ці пута і навколо засяє яскраве світло, і ми будемо як супермен проти цього яскравого світла. Кожен з нас, як співали січові стрільці, ганебні пута, ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Знову ж таки, Боже, я так вдячна всім цим хлопцям і дівчатам. Розумієш, мене хтось 100 років тому, хтось 200, хтось 300, Але вони вже сказали щось, що я зараз повторюю, і думаю, боже, це таке щастя, що я взагалі не перша в цьому. Не перша і не остання, Богдано, що потрібно робити? Потрібно дивити, слідкувати, знаходити, ви виймати по крупинках і складати в пазлики той контент, який є. Про українську культуру, про українську історію можна почати, наприклад, слухати подкаст на The Ukrainians Media Ярослава Грицака, українського історика. Чому би ні? От подкаст наразі без назви це також шлях. Можна ділитися тим, що ви про що ви послухали, ставити оціночки на Apple і Google Подкаст. Можна писати коментарі, можна знаходити ще більше деталей у наших соціальних мережах, в наших гістаграмах, де ми ділимося. Переліками, списками літератур і різними подробицями. А можна взагалі стати амбасадором до Ukrainians Media, тому що за Ukrainians святкують свій день народження уже от, от. І якщо ви підтримуєте нас, ви не лише інвестуєте у незалежну сучасну журналістику в Україні, а й приєднуєтеся до гурту спільників та спільниць, з якими можна, наприклад, обговорювати книжки, тому що у нас є читацький клуб, де ми зараз обговорюємо. Ну, в дев'яти випадках з десяти сучасну українську літературу, але можна просто прийти і обговорити те, що тобі цікаво, або спитати, хто яке українське кіно порадить, українську музику або що, або що. Словом, приєднуйтеся в нас дуже класно, і це відповідь на Богдану на твоє запитання про знання про себе і серед своїх, тому що в спільноті за українець ми цими знаннями ділимося, і можна отримати відповіді на все те, що. Непокоїть найбільше, бачиш, моя ідея полягає в тому, я стараюся зробити це без пієтету, а це бляха важко. Я хочу спитати про те, як нам деколонізувати самих себе, як нам самим позбутися, наприклад, того, що все одно постійно фонить у соціальних мережах. Це умовно пошук хороших росіян або думка про те, що сказали які росіяни. Ну, знаєш, одна річ це сказати, типу, тю, мене це не цікавить, типу, я вище цього. Але я розумію, що що мені з того, що мене не цікавить думка хороших росіян, якщо вона е, цікавить е, багатьох. І е, я би хотіла, щоб вона менше цікавила багатьох. От що робити для цього? Богдано, відповідь на це і багато інших запитань ми знайдемо в наступних епізодах подкасту наразі без назви. Спасибі, що ви сьогодні були з нами. Наступного разу приєднуйтеся на розмову про роман Юрія Андруховича Московіада, який ми прочитаємо «клоуз», тобто впритул, і зможемо його проговорити. Читайте цей текст, долучайтеся до нас і будьте з нами чом. Боже, я так. Так знову розігналася. У мене така лють внутрішня була, а ти мене так зупинила. Але я думаю, це, можливо, правильний хід. Це правильний хід. Товариство, читаємо Московіаду, я перечитаю цей текст разом із вами, перечитаю вкотре і просто ем, скажу вам ну, кілька, кілька речей про цей текст. Ем, добре, скажу одну: це найперекладуваніший роман Юрія Андруховича. І просто задля розваги, нехай це буде така ваша читацька вправа, коли ви будете цей роман читати або перечитувати. Поміркуйте, як його читають іноземці. А він перекладений англійською, німецькою, польською, івритом, французькою. Коротше, там більше 15 мов перекладів, тобто дуже різні іноземці, його читають і думають: ого, це сучасний роман з України. Я думаю, що це дуже цікавий підхід для того, аби привідкрити для себе щось несподіване там. До зустрічі! Почуємося з вами в подкасті наразі без назви.